We do the reporting, it's a part of our work, and the government accepts it. В ліцеї «Наукова зміна» відбулася міжнародна освітня гра «Модель Організації Об'єднаних Націй 2017». Моделювання Організації Об'єднаних Націй – міжнародна освітня гра, під час якої молодь моделює роботу комітетів Організації Об'єднаних Націй. Під час моделі були розглянуті питання захисту від жорстокого, нелюдяного, принижуючого гідність ставлення до людини. Вивчали проблему тіньової економіки та ухилення від оподаткування, досліджували космічні технології та шукали шляхи безпечної утилізації радіоактивних металів та багато іншого. Директор ліцею «Наукова зміна» Лисенко Марія Анатоліївна. Такі заходи, як модель Організації Об'єднаних Націй, це ті заходи, які покликані формувати майбутню політичну, економічну, культурну, духовну еліту України. Беруть участь в науково-практичній конференції 23 команди ліцею і інших шкіл Дарницького району і міста Києва. Сучасні учні ліцею «Наукова зміна» і не тільки ліцею отримують сьогодні, завтра, під час роботи конференції, величезний досвід дипломатичної роботи, досвід спілкування, досвід толерантності, ну, власне кажучи, ті принципи, які сповідує Організація Об'єднаних Націй, найглобальніша міжнародна організація, яка працює на сьогоднішній день у світі. Іванець Іван, координатор моделі ООН-2017 в ліцеї «Наукова зміна». Модель ООН-2017 в ліцеї «Наукова зміна». На мою думку, це одна з найкращих і найсерйозніших моделей, які були за останні два роки. І модельний рух по всій Україні, він потихеньку наростає. І тому ліцей починає не відставати від тих тенденцій. І ми з усією командою ліцею «Наукова зміна», зі студентами різних навчальних закладів України, з навчальними закладами, з університетами різними, Києво-Могилянська академія, Київський національний університет, театр кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Ми всі разом створювали необхідні умови для того, щоб вся модель пройшла дійсно на міжнародному рівні, щоб всі побачили, що в Україні справді є молоді люди, які можуть зробити так, виходити на міжнародний рівень і, скажімо, показувати гідно і достойно вести себе на міжнародній арені. Сидоров Андрій, генеральний секретар моделі ООН в ліцеї «Наукова зміна» 2017. Отже, Андрію, ваші очікування від сьогоднішньої моделі? Моєю метою при створенні цієї моделі було саме створення таких умов роботи, щоб кожному делегату, кожному члену секретаріату було в задоволенні працювати на цій моделі. Тому я вважаю, що було б ідеально, якщо б кожен після моделі залишив лише позитивні відгуки та залишився б задоволений. Доброго дня, мене звати Ігор Селівакін, я голова кризового комітету. Сьогодні перший день засідань, нам всім дуже-дуже подобається. Це моя колега Марина. Так, я член кризової команди. Ми безпосередньо розробляли кейси для гравців цього комітету, тому що це є комітетом, який відрізняється від класичного, тим, що ситуація є не заздалегідь прописаною, а дається загальна umbrella topic, тобто загальна тематика, а ситуації вже підбираються і даються самим делегатам якісь критичні патові ситуації протягом самого засідання. Тому у нашому комітеті беруть участь тільки найбільш досвідчені моделісти. Для нас це новий та унікальний досвід. Кризовий комітет з'явився в Україні вперше. І нам дуже-дуже цікаво приймати в цьому участь та сприяти просуненню такого тренду у модельному русі України. Кітер Дмитрій, делегат Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Модель ООН у ліцеї «Наукова зміна» є однією з найкращих моделей ООН в Україні. Ми можемо так казати, рівень підготовки моделі дуже високий,
всі делегати показують дуже якісну гру, і я очікую дуже конструктивних рішень, плідної праці та очікую, що резолюція економічно-соціальної ради з питання небезпеки розвитку тіньової економіки на світовому рівні, наша резолюція зможе показати країнам-членам Організації Об'єднаних Націй, яким чином слід вирішувати питання розвитку тіньової економіки на глобальному рівні. Ходаківський Олексій, делегат Ліванської Республіки. Ця модель дуже важлива для усіх, у тому числі для нашого ЛЗ. Я готувався до неї протягом місяця. Мої враження дуже позитивні, бо усі делегати показують себе з дуже потужної сторони. Гарні питання та дуже чіткі відповіді. Яна Гулек для програми «Сучасне життя».